Міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости» учетверте мандрує дорогами Польщі. Завдяки його організаторам, Ольштинському відділу об'єднання українців Польщі та Рівненській обласній державній телерадіокомпанії, при підтримці маршалка Яцика Протаса і голови облдержадміністрації Василя Берташа, учасники цьогорічного творчого конкурсу, а це представники з 17 областей України, Білорусі та Латвії, упродовж 10 днів мали змогу відкрити для себе невідомі сторінки з історії та сьогодення сусідньої держави. Певна річ, що першим пунктом у нашій подорожі неодмінно значилася Варшава. Завдяки послові Сейму українцеві Миронові Сичу, який засідає у цих стінах вже другу каденцію, українські журналісти відчули атмосферу польського парламенту, де проходять політичні баталії не менш гострі, ніж у стінах Верховної Ради України. На ще одній битві, щоправда, яка відбулася 6 століть тому, учасники фестивалю побували біля невеличкого села Грюнвальд. Тут щороку у липні відбувається реконструкція бойових дій, які суттєво змінили політичну погоду тодішньої середньовічної Європи. Нині ж це вражаюче видовище для десятків тисяч глядачів і хороший наочний урок з історії для юних поляків. А створюють це дійство сотні любителів реконструкції історії із багатьох країн сучасної Європи, в тому числі із України. Упродовж 4 літ фестиваль «Калинові мости» мандрує різними містами Вармінсько-Мазурського воєводства. Але незмінно, кожного року його урочисте відкриття відбувається тут, у духовній колисці українців в армії та Мазур, у Гурово-Іловецькому. А цього року він співпав із ще одним величним творчим дійством, із фестивалем української культури «Економія». Журналісти не лише стали учасниками цього наймолодшого творчого дійства українців в армії та мазурів, на якому, до речі, Рівненщину представляв заслужений самодіяльний ансамбль танцю України «Полісянка» Рівненського міського будинку культури, а й ознайомилися із діяльністю цього незвичного навчального закладу. Адже саме праця, школа і молитва дали змогу українцям, вирваним з корінням із рідної землі у 1947 році під час операції «Вісла» і через 6 десятиліть зберегти національну тотожність. Майже у кожному великому місті чи селі, де проживають українці, діють греко-католицькі чи православні храми. Подекуди це перебудовані колишні римо-католицькі костели чи німецькі кірхи, а в Ольштині, наприклад, українці кільканадцять років тому звели величний і світлий храм неподалік центральної частини міста. І наші батьки в трагічний спосіб переживали цю свою долю, мусили будувати і родини, і своє життя, і майбутність для своїх дітей. Доказом є ця церква, яку вибудували, очевидно, без жодної помочі з нікуди, самі власними руками, власними жертвами. І ми тут стараємося все робити, щоб ми були взором для інших народів і щоб ми не тільки тратили свої тотожності, але передовсім і ще більше ми були думні і горді з того, що ми є українцями. А історія цієї невеличкої дерев'яної церкви, яка обросла риштуваннями на шляху від Ольштина до Ельбльонга, є унікальною і навряд чи має аналоги у всьому світі. У невелике село Гудково повоєнні вітри занесли кільканадцять українських родин з-під Перемишля. Тут до сьогоднішнього дня не було жодного храму, ні православного, ні римокатолицького. І щоб задовольнити свої духовні потреби, парафіяни змушені були щонеділі та на свята добиратися до найближчих міст. Я задумав в Гудкові поставити церкву. Задумав я дійсно поставити дерев'яну церкву. Маю товаришку, яка є професором архітектури в Гданському університеті. Я попросив її, щоб мені зробила проєкт дерев'яної церкви. Вона впала на думку, слухай, може ми зробимо щось, що дало б
щось цікавішого. Отже, задумав, а то і задум, щоб перенести церкву з півдня на північ Польщі. До цього часу нікому не вдалося, бо, звичайно, не вільно цього робити. І прийшов такий спільний задум, що перенесемо церкву з півдня до Польщі на північ, а в Україні перенесеться костьол з одної місцевості Язовчика до Шевченківського гаю. І ці два проєкти вже здійснюються. Церква в Гладкові вже стоїть, а зараз робітники переносять цей костьол з Язовчика і ставлять її в Шевченківського гаю. Сакральний об'єкт було зруйновано, бо в післявоєнні роки у ньому зберігали мінеральні добрива, він не перебував під охороною держави, як історична пам'ятка, і все це дало змогу добитися дозволу на перенесення вцілілих частин, які стали основою для нової церкви у Гудково. Нині, незважаючи на те, що будівельні роботи ще ведуться і потрібно чимало коштів на завершення робіт і виготовлення дзвону, храм уже відкрито для молитви. Тут звучатиме не лише українська мова. Оскільки в селі немає костелу, то тут зможуть молитися у своєму обряді і римо-католики. Місцевий війт Януш Рішард Гжевальський вважає перенесення церкви найвагомішою подією у житті місцевої гміни за останні 20 років. Старалися на нашій території. Ми намагаємося в нашій гміні жити разом і завдяки цьому можемо набагато більше зробити. І те, що ми тут сьогодні бачимо, є аргументом на користь того, як можна об'єднати сили і спільно багато досягти. Останнім часом на території нашої гміни відбулося чимало змін у господарці, громадському житті, культурі, спорті. І це все відбувається завдяки нашим жителям. Користуючись присутністю журналістів з України, ми хочемо запропонувати підписання угоди про співпрацю з якоюсь сільською радою в Україні, щоб подальшому могли б співпрацювати в економіці, громадському житті, сфері охорони здоров'я, культури, спорту. Я вважаю, що якраз ці важливі напрями об'єднують народи, адже ми маємо єднатися і підтримувати одне одного. Це ж як потрібно було молитися і скільки зусиль докласти, щоб через 66 років, відколи сюди було переселено сотні українців, їхня церква повернулася знову до них. А греко-католицьку церкву у Паслянку можна вважати прикладом толерантності польського суспільства, адже до 1959 року тут діяв римо-католицький костел. Пізніше цю споруду передали для духовних потреб греко-католицької громади. 7 квітня 1959 року у цих стінах було відправлено першу греко-католицьку літургію. З того часу українська громада у Паслянку зажила повноцінним духовним життям. Тут навчають дітей з українських родин релігії та рідної мови, проходять парафіяльні зустрічі, а для підтримування незримого зв'язку із духовною батьківщиною прихожани часто організовують поїздки на південь Польщі, де відвідують рідні місця своїх батьків та дідів. Українська громада Паслянка також бере активну участь у різнобарвному житті цього древнього міста із непростою історією. Адже до Другої світової війни ці землі були німецькою територією, та й місто, яке заснували лицарі Тевтонського ордену, називалось на прусський манер – Пройщіше Холланд – Пруська Голландія. Такій назві слід завдячувати майстрам-переселенцям з Голландії, яких найняли для спорудження дамби на річці Вісла. Найбільшу знаменитість Паслянка, кам'яний замок, збудовано ще у 14 столітті. І донині, як і будь-яка історична споруда, він приховує чимало таємниць, овіяних легендами.
Одна із них свідчить про те, що саме тут, у підземеллях замку, сховано бурштинову кімнату. Цю гіпотезу пов'язують з ім'ям відомого нациста і великого любителя бурштину гауляйтера Еріха Коха. Поблизу Паслянка він мав маєток, де часто проводили, як тепер модно казати, партійні корпоративи, а в самому місті навіть одну з центральних вулиць назвали на його честь Кохштрасе. За можливу причетність до бурштинової кімнати Коха не стратили після Другої світової війни, і він помер аж у 1987 році, забравши у могилу таємницю про схованку цього сонячного скарбу, якої не можуть чи не прагнуть розгадати до цих пір. Пасленк дивом уникнув руйнувань під час Другої світової війни, але свою лепту у цю справу внесли переможці. Бійці радянської армії після захоплення міста під час гулянки спричинили пожежу, внаслідок якої згорів майже весь замок, ратуша і частина Пасленка. Так що відбудова міста триває і донині. А в замку розміщено музей, бібліотеку і міську раду. Про його історію нам розповів бургомістр міста, яке налічує усього 12 тисяч жителів, але є дуже цікавим насамперед для туристів і любителів історії. Він та ще 15 депутатів міської ради вирішують усі питання життя Пасленка, починаючи з того, де взяти кошти на його утримання та розвиток і як з розумом їх використати. До 90-го року Польща була країм централізованим. До 1990 року Польща була централізована, і все, що діялось тут, внизу, бо тут теж була гміна, і теж в цьому залі засідали депутати гміни, вирішувалось зовні. Всі питання нашого життя вирішувала Польська об'єднана робітнича партія, і тодішній бургомістр, який називався начальником, не обирався людьми, як тепер. Так що нині кому бути бургомістром, чи мені, чи пану Янушу, чи комусь іншому, вирішують люди, а не якась партія. Якщо люди переконані, що буде Януш, то Януш буде бургомістром до пенсії. Але у нас можуть кожної хвилини, бо є інституція референдуму, бургомістра, віта чи президента міста відкликати. І в тому році відкликали, наприклад, президента міста Ельбльонг. Ініціативна група референдуму може налічувати 3 особи, зустрітися у пивбарі, випити 2 пива і вже маємо референдум. Незважаючи на те, що нині у Польщі стало модно проводити референдуми з питань відкликання тих чи інших керівників, бо навіть на вулицях воєводського міста Ольштина можна зустріти ініціативні групи, які збирають підписи для відкликання президента міста, місцеві урядовці почуваються впевнено, бо мають в руках 2 аргументи – кошти на розвиток громади і право розпоряджатися ними. Якщо би ми зараз глянули на той торт чи буханець хліба, який ми разом випікаємо на території гміни Пасленк, то 55% – це доходи, які отримує гміна ззовні, тобто від держави, і 45% – це те, що виробляємо ми тут, унизу. Найбільші витрати у кожному бюджеті більшості гмін у Польщі припадають на освіту і соціальну допомогу. Ці 2 позиції забирають майже половину нашого бюджету. А ще бургомістр доброзичливо відгукується про місцеву українську громаду. Це політичний жест, бо з 20 тисяч жителів, які проживають на території гміни, 1000 є українцями. І їхній голос на майбутніх виборах теж буде далеко не зайвим. Це і вияв поваги, бо українці тут заявили про себе добропорядними, дружніми, згуртованими і активними громадянами. Українська громада є дуже активною і охочою до співпраці, хоча мусимо враховувати наші можливості. Однак кожна ініціатива, яка виходить від національної спільноти і в першу чергу української, завжди буде отримувати від органів самоврядування і від мешканців «так». В Пасленку ніхто ніколи не скаже, що «ні», бо завжди є відкритість і бажання до співпраці. І що це справді так, можете запитати будь-якого жителя Пасленка.
Ми повірили на слово бургомістру і Паслянка. А от переконатися у тому, що українці входять до числа найпрацьовитіших націй у світі, мали чудову нагоду, не виїжджаючи із міста. Бо саме тут майже 20 років успішно діє меблева фабрика українця Казимира Лесика. І це не просто фабрика, а родинне підприємство. Адже засновували його рідні брати, а нині тут ще й працюють дружина, троє дітей та невістки. І назву підприємству дали відповідно, бо якщо прочитати «Айрам» ззаду наперед, то отримаємо ім'я берегині сімейного вогнища Марії. Я також працював в школі, був вчителем, пізніше був директором цієї школи. І прийшло мені в тих часах, коли Польща відроджувалася, забувала про цей комунізм, так званий, я почув, що треба щось творити. Ну, очевидно, українці – це люди діла. Ну, і почали ми, власне, думати, о чим. Фірма свій початок зав'язала від того, що я з своїм братом, на жаль, вже понад 20 літ вже покійний, почали ми від пілорами. Но пізніше була потреба, щоб ту дошку далі обробляти і дійшло аж до фінального виробу, яким є крісло. Сімейна фірма спеціалізується на виготовленні крісел та стільців, але не цурається й інших замовлень, якщо вони будуть солідними. На підприємстві працює майже 200 людей, з них мало не половину становлять жінки. Про середній заробіток тут не прийнято говорити, однак відповідно до польського законодавства і платити менше, ніж 4 тисячі гривень щомісячно теж не мають права. Підприємство повністю механізоване і мобільне, бо в стислі строки можуть перейти на виготовлення іншого виду стільця чи крісла. Власник фірми не приховує, що в умовах, відколи Польща війшла до Євросоюзу, працювати стало легше і перспективніше. По-перше, нічого задармо з неба не впаде, ми то знаємо. Натомість є то якимось таким мотором до ділення. Коли бачите, хтось хоче допомогти, ну, хоче звернути частину коштів, то людина скорочує час до так званих інвестицій. Правда? Напевно, то все було в плані, то, що ми зреалізували, то було в плані. Напевно, в таким коротким часі то не було би зроблено. Для того також є то тако нагонює якби, до того діла, щоб це робити скоріше. Дуже важлива також справа по вступленню до Євросоюзу є це, що нема кордону. Це дуже легко перевести, привезти, продати. Більш ринків відкрити є, так, де не треба. Ми з Україною якось, на жаль, до тої пори не почали співпраці, але нема що укривати, що великим перешкодом є кордон. Великим перешкодом є кордон. Думаю, щоб кордон був відкритий, це трафити тільки на нормальну людину і можна співпрацювати. Нині, на відміну від українських колег, польських підприємців турбують не високі податки чи засилля перевірок, а реальна загроза зі Сходу. Конкуренція китайська. Ми навіть собі не здаємо справу, що станеться, коли дійсно держави не проснуться і щось не зроблять з тим. Бо там рівень життя є зовсім інший, ніж в інших державах. Там люди працюють. Якось там працюю, я не хочу відповідатись, бо там не бувем, але знаю, як то межбільше виглядає. І ми не можемо зійти з чинами так, щоб дорівняти чинами до їх. Хоча і тут лесики мають свої рецепти, як протистояти напливу китайського ширпотребу. Коли прийдете до магазину, будете купувати крісло, простий контроль. Коли ви станете на ньому таго, воно навіть не трещить, а має праві 100 кілограмів, так? То значить, що воно є добре зроблене. Вони допомагали вистояти на ногах у скрутні часи, а нині конкурувати із відомими торговими марками у Європі. Робимо дуже добре і туно. І через то ми розвиваємось. Ми прибутку на одним кріслі не маємо багато, але зато робимо їх тисячами штук.
Українських журналістів також цікавило, як польська держава опікується своїми громадянами, сприяє їм у виборі професії та веденні бізнесу. Система соціальна. Очевидно, держава діє так, що для свого жителя є забезпечене. Не даш му, хіба що хтось не хоче, не хоче працювати, не хоче мати жодного діла, то йде свою стежку, він є свобідна людина і робить те, що робить. Часто десь там до мусорного навіть чігає. Але ті люди, котрі хочуть щось робити і хочуть якісь вести життя своє на окресленому рівні, держава йому допомагає. Та найбільшу несподіванку підготувала нам родина Лесиків після відвідин сімейного підприємства. Як виявилось, і батьки, і діти вміють не лише добре працювати, а й співати і грати на музичних інструментах. А щоб кожен з учасників міг теж приєднатися до цього зворушливого дійства, нам вручили спеціально видруковані пісенники. Бо деякі з пісень, а серед них були і народні, і повстанські, і стрілецькі, багато хто з журналістів чув уперше. А коли акордеона до рук взяв посол Республіки Польща Мирон Сич, стало зрозуміло, що гуртуватися українцям тут допомагали не тільки праця, школа та молитва, але й народна пісня. А я цигана кривірю, велика грає мене, вийде циганою з гаю, я не навиджу тебе. Це справді унікальна родина українців, які зберегли отой дух українства, де кожен від малого до великого пам'ятає, хто він. Він пишається тим, що українець, знають вони давні стрілецькі пісні, вони спілкуються в родині українською. Вони оце все зберегли, вони не опинившись тут, в таких дійсно складних умовах історичних, що склалися на землях у цій болотистій місцевості, де були розбиті хатини, і не розчинитися серед поляків, а залишитися українцями і до сьогодні пишатися цим і молодшому поколінню передавати от те, що знали їхні діди-прадіди. Це надзвичайно приємно. Це був такий своєрідний оазис України. Вражає те, що ці українці, вони більш шанують українське. Тобто у них і пісні співають, вони збираються, вони якось підтримують, передають своїм нащадкам все це. Я хочу сказати, що нам потрібно вчитися любити Україну, любити українське слово, мову і просто мати можливість виїжджати, бачити Європу і вчитися.